Друзі, вітаю всім доброго ранку. Слава Україні, слава нашим захисникам, силам оборони України і смерть російським окупантам. Розпочинаємо новий день в етері 24 каналу. У студії працює Андрій Дрозда. В найближчі дві години будемо разом починати цей ранок, починати цей день. 16 липня, вівторок, маємо в Україні і, власне, говоримо про найважливіше, найактуальніше, найгарячіші новини сьогоднішнього дня. Ну і маємо, власне, і безпосередньо в буквальному сенсі гарячі новини із Курської області. Там горить секретний завод після ударів з неба. Прилетіли дрони, скинули щось дійсно вибухове на цей російський завод, який працює на енергетику та різноманітні замовлення, власне, російської держави. І там досі палає. В Маріуполі знищена ворожа ППО. Вночі так само прилітало по Маріуполю. Частина міста без електрики, але відбулися удари також по позиціях якраз ворожих систем протиповітряної оборони, комплексів різноманітних, які зенітно-ракетних, які мали би збивати цілі у небі, але, як бачимо, не завжди з цим дають собі раду. Путін тим часом збільшує кількість ППО навколо своїх резиденцій і палаців, і це видно з космосу і супутникових знімків. Ну, а Трампа офіційно висунули таки уже у президенти від республіканців. Хто б сумнівався, саме так ситуація розвивається, як і було в принципі, передбачено. І хто ж можливий віце-президент Трампа? Оце цікаве питання, бо кандидат, якого собі обрав у супутники в цій кампанії Дональд Трамп, теж виступає, на жаль, проти підтримки України оборонної. Трохи будемо розбиратися із персоналіями американської політики сьогодні. Ну і Орбан тим часом, прем'єр-міністр Угорщини, стає вигнанцем європейської політики. За останні дні ключові особи Європейського Союзу, Європейської комісії, інших органів влади скасовують свої візити і контакти з Угорщиною через контакти Орбана з Путіним, через його так звану миротворчу місію. Серед інших важливих новин, які сьогодні будемо обговорювати, завершення терміну оновлення даних військовозобов'язаних в Україні. Термін спливає, що буде далі, пояснить нам відповідно фахівець, юрист у цьому питанні. Будемо на цю тему говорити детально, предметно. Ну, а президент Зеленський заявив, що мобілізація йде за планом. Такі заяви прозвучали вчора під час прес-конференції глави держави. Тим часом головком Сирський відправився з перевіркою у 59-ту мотопіхотну бригаду через скандал навколо рішень командування цього підрозділу. Тож будемо і про фронт спілкуватися згодом. Це був анонс стосовно того, про що сьогодні говоримо у ранку у етері 24 каналу. Ну, а починаємо зараз оглядати якраз із оперативних подій, що у нас відбувалося на болотах. Перш за все, перед тим, як перейти, власне, до огляду подій на Росії, коротко скажу, що у нас зберігається зараз, оновимо собі карту повітряних тривог, у нас зберігається режим повітряної загрози, тривоги у Київській і Житомирській областях. Там якийсь заблукав шахет, який залетів, як кажуть, з боку Білорусі. Це вже не перший такий випадок, коли через Білорус пролітають російські шахеди і залітають з півночі на нашу територію. Отже, цей дрон, ворожий БПЛА, як повідомляють повітряні сили Збройних сил України, зараз перебуває в межах Київської, Житомирської областей. Тобто з Київської перелетів уже в Житомирську область. Там можлива робота ППО по цьому дрону «Камікадзе». Тому, власне, мешканців Житомирської і Київської областей закликаємо бути пильними і от стежити за повідомленнями повітряних сил, відповідних органів влади місцевих стосовно цієї загрози. Ну і перебувати бажано у безпечному місці, дуже бажано, підкреслимо це. Отже, тим часом у нас вночі відбувалися цієї ночі удари по території Росії. Дронів було не так багато, як це буває зазвичай, не десятки дронів, а менше 10, принаймні так офіційно стверджує російське міністерство війни, але є влучання і дуже приємно подивитися на кадри із Курської області. От починати ранок треба щось справді гаряченького, справді приємного для ока. І от маємо офіційне повідомлення від Міністерства війни Росії. Вони написали про 9 БПЛА, які їм нібито вдалося знищити, ліквідувати, знешкодити і так далі. Отже, ці 9 дронів пролітали на території Ростовської області, Білгородської, Курської, також акваторію Чорного моря і біля окупованого Криму. Це те, що Мінвійни Росії оголосило. А це вже місце влучання в Курській області. І про те, що влучання було, звичайно, Міноборони аж ніяк не звітує, так зване Міноборони Росії.
А горить, бачимо, доволі таки знаменито, і це влучання у Курській області у завод низьковольтної апаратури. Кажуть, що прилетів дрон до цього об'єкту і скинув якийсь вибуховий пристрій. Той пристрій здетонував, вибухнув і спричинив пожежу на цехах на території цього заводу. Завод розташований в селищі міського типу Корніве, от у Курській області. Якраз місцевий так званий губернатор або виконувач обов'язків Олексій Смірнов повідомляє, що пожежа поширилася на сотні квадратних метрів, власне до 1500 квадратних метрів горіло, і робітників вдалося евакуювати ще до прибуття пожежників, тож нібито постраждала лише одна людина, тобто когось пожежа таки чи вибух зачепили, але не обійшлося без якихось там великої кількості жертв. І згодом цей же Смірнов підтвердив, що якраз саме йде мова про скидання боєприпаса, якогось вибухового пристрою із коптера, який з дрона, який прилетів, як вони вважають, з України, кажуть, український дрон, так, хоча, звичайно, дрон не представився, просто виконав свою функцію і підпалив цей завод, власне, завдав йому шкоди. Завод цей працює на російську енергетику, як стверджують, можливо, на оборонпром, тобто на стратегічні галузі російської економіки, ну і, відповідно, є такою цілком легальною ціллю для атаки дронами, чи то українськими, чи то невідомого походження, для того, аби нанести ворогу, агресору ураження у таких от критичних сферах його економіки, і енергетика, безумовно, такою сферою є. Росія б'є по нашій енергетиці постійно, тобто можна це вважати, як росіяни кажуть, ударом возмездія. От хай вони це так і сприймають, зрештою. Отже, 9 дронів, про інші влучання на території Білгородської, Ростовської областей, чи то в Криму, поки що ми достеменних даних не маємо, тож будемо чекати надання об'єктивного контролю, як прийнято казати в такому випадку. Ну, але маємо кадри із Маріуполя, маємо фото з Маріуполя, там в окупованому Маріуполі цієї ночі теж було гучно. Лунали вибухи, про це писав детально Петро Андрющенко, радник мера Маріуполя, якраз показував навіть на карті, демонстрував, по яких районах поблизу міста, бачимо, прилітало, і бачимо, власне, місця заграви, де на горизонті, на видно краї, видно, як щось горить, палає посеред ночі. Більше 5 вибухів було зафіксовано, як стверджують місцеві мешканці, пише про це Петро Андрющенко. Є прильоти і є знеструмлення, перепрошую, в деяких районах Маріуполя, тобто електрики перебили, власне, подачу електрики в деякі райони міста. Зокрема, щонайменше 2 прильоти відбулися між Невським і Агробазою в напрямку селища Мангуш, як повідомив Петро Андрющенко. І з характеру атаки спочатку було викрито базування ППО, потім самі системи ППО вже приймали подарунки із небес. І попередньо також надходить інформація про прильоти і падіння уламків в районі Коси і Мелекіного Маріупольського району. Тут ще уточнювати треба, де там що прилетіло, але бачимо, що дійсно були пожежі, і вони здаля були видні, тобто, очевидно, по якихось об'єктах влучання були. Нагадаю, що раніше, кількома днями раніше, в районі Маріуполя було знищено установки С-300 ворожі, якраз системи ППО, які були там розміщені, і, можливо, це продовження такої роботи, саме винищення систем протиповітряної оборони на територіях тимчасово окупованих. Ну, зрештою, ми маємо також кадри того, як Путін намагається укріпляти протиповітряну оборону біля своїх резиденцій різноманітних. І ці кадри супутника з'явилися. Йде мова про резиденцію Путіна біля Валдаю, на Валдаї, так, тобто це там озеро таке, на якому відповідно такі конференції, зльоти єдиноросів і путінських прихвостнів відбуваються. Там у лісах розташована путінська резиденція, а біля неї супутника виявили ось такі цікаві об'єкти, тобто побудовані вежі, підвищення, на яких згодом уже розмістили системи «Панцер С-1». Найбільш поширені, скажімо так, як росіяни вважають, одні з найнадійніших їхніх систем ППО. Отже, бачимо, що, власне, от в районі Валдаю і лісів навколо –
якраз є такі об'єкти, і їх видно із навіть звичайних супутникових знімків від Google. Тобто Google Earth, цей сервіс, він може виявити вже такі нововведення, інновації щодо ППО, посилення ППО навколо путінських резиденцій. Ну, раніше, власне, і навколо інших путінських резиденцій, там в районі Нового Гарьово, біля Москви, також були виявлені панцирі С-1 на подібних от структурах, на подібних будівлях, підвищеннях, вежах. От їх розміщують, як правило, щоб вони були більш ефективними. Ну, крім того, біля Москви діють також комплекси С-400, які захищають путінську резиденцію. І, власне, з цих комплексів С-400, ймовірно, було збито минулого літа літак із Пригожиним бунтівником, так, очільником вагнерівців, який летів на своєму приватному літаку. Є така версія, що, власне, ну, точно відомо, що збито було цей літак засобами ППО, але є версія, що це були саме системи С-400, які захищали путінську резиденцію, які були розміщені у тому районі. Отже, ми бачимо, що Путін посилює свою безпеку, так би мовити, і намагається біля кожної своєї резиденції розставити такі додаткові засоби ППО, системи. Відповідно, таких засобів бракує росіянам на фронті, оскільки в Путіна резиденції багато, а там, власне, треба носити ті протиповітряну оборону, фронт якось, власне, вже обійдеться. Зрештою, це так напівжарт, тому що, звичайно, росіяни стягують і до фронту все, що в них є, стягують із Курильських островів, там мало не з Камчатки, з Далекого Сходу. ППО, ми про це все вже не раз розповідали і показували. І потім ці засоби ППО вже успішно винищують наші військові різноманітними ракетами, завдають ударів по таких об'єктах. Отже, про Маріуполь поговорили, далі поговоримо, власне, про тези, які лунали на прес-конференції Володимира Зеленського. Вчора цих тез було багато, є там велика одна тема стосовно перемовин із росіянами восени, і цю тему президент коментував, але от вчора глава держави провів спілкування годинне, фактично, з українськими журналістами в форматі прес-конференції і коментував дуже різноманітні теми. Ну, зокрема, виробництво зброї в Україні і переозброєння української армії. Ця тема звучала, і президент коментував. З позитиву почули ми від Зеленського про те, що Україна виробляє зараз найбільше самохідних артилерійських установок серед усіх країн Європи. Йде мова про виробництво САУ «Богдана». Ну, раніше вже хвалилися представники нашого оборонпрому, що дається нарощувати виробництво цих САУ, і їх там, здається, 10 на місяць виробляли, скільки зараз президент Зеленський не сказав, але каже, що велика кількість і стабільно виробляє Україна САУ «Богдана». Це найбільші темпи, скажімо так, потужна кількість САУ «Богдана» в місяць, найбільші темпи в Європі, найбільша кількість артилерійських систем на місяць порівняно з заводами Європи, як заявив президент Зеленський. Це добре, що «Бронпром» робить такі успіхи, ну, хотілося б, щоб і в інших, скажімо так, ділянках роботи критичної, виробництво боєприпасів, стрілецьких боєприпасів, іншої зброї, мінометів тих самих, яких критично бракує, Україна так само не пасла задніх, а робота успішно тривала у цьому напрямку. Про літаки F-16 президент теж коментував, про появу багатоцільових винищувачів західного типу в Україні. Ну і коментар президента, по суті, звівся до того, що так, ми літаки отримаємо цього року, ще цього літа, першу партію чи перші кілька партій. Потім до кінця року ще, але, звичайно, що цього недостатньо, аби конкурувати з Росією в небі. Тобто ці літаки нас підсилять, будуть виконувати певні функції, ну, але для того, аби навіть не те, щоб паритету досягнути, а наблизитись до можливостей ворога, поки цього недостатньо. Послухаймо пряму мову президента щодо цього питання. Тому ми отримуємо деяку кількість літаків влітку, і до кінця року ми ще отримуємо літаки. Так воно і буде. Я не можу зараз вам сказати, скільки цих літаків буде. Їх буде недостатньо. Для чого? Вони точно зміцнять нас, але чи достатньо буде цих літаків для того, щоб боротися на рівні з російським повітряним флотом? Я вважаю, що цього буде недостатньо.
Це буде недостатньо, це, в принципі, очевидно, але крок за кроком Україна, власне, зараз буде нарощувати свої можливості в небі, буде збільшувати кількість авіапарку, якщо можна так висловитися, на те кількість бортів, які будуть працювати і проти російських ракет, і проти російської авіації, вже захищати наше небо. Ну і знаємо, що відкрите питання також по шведських винищувачах Gripen. Там сталося якесь таке публічне непорозуміння. Шведи заявили, що вони були готові передати Gripen на Україні, хоч уже, якщо Україна виявить таку політичну волю і бажання, а нібито українська сторона заявила, що буде концентруватися на адаптації до F-16 або адаптації цих літаків до наших повітряних сил, інтеграції їх. І зараз на Gripen відволікатися немає ні можливості, ні часу, ні іншого ресурсу. Але вже тепер інша риторика лунає з обох сторін. Швеція продовжує заявляти, що питання не те, що на паузі, а в будь-який момент, власне, можна повернутися до цього питання, передачі Gripenів для України. З нашого ж боку, з боку нашого уряду і Офісу президента лунали якраз тези, що робота ведеться, діалог з шведськими партнерами ведеться, і, звичайно, Україна зацікавлена в Gripenах, і так само буде робити все, аби такі літаки, такі винищувачі отримати. Тому ну, є шанс, що, власне, паралельно ці процеси будуть відбуватися і по появі F-16 в Україні, і по шведських літаках. Серед відповідей президента вчора на прес-конференції пролунала також заява щодо можливих перемовин з представниками Росії. Глава держави заявив, що, на його думку, представники Росії таки мають бути на другому саміті миру в Україні. І цей саміт, як ми знаємо, готується на осінь. Зеленський раніше заявляв, що до листопада все має бути готово до цього саміту. На серпень у Туреччині, зокрема, заплановано другу зустріч про вільне мореплавання. Так? А на вересень у Канаді третю зустріч про обмін полоненими і повернення якраз українських дітей. Тобто цей процес роботи по питаннях, які піднімалися, зокрема, на першому саміті миру, цей процес триває зараз, і українська влада над ним продовжує працювати, і будуть такі окремі зустрічі, власне кажучи, стосовно розвитку подій на дипломатичній ниві, стосовно вже вирішення питань по заручниках, фактично, які є в Росії, по викрадених дітях, і по стабілізації ситуації в акваторії Чорного моря, по мореплавству, експорту української агропродукції. Дві окремі зустрічі – серпень-вересень. Ну, а, власне, до листопада триватиме підготовка до проведення ще одного саміту миру. Нагадаємо, що попередній саміт миру, власне, відбувся у Швейцарії, і вважається доволі успішним на цей захід, оскільки було сформовано і порядок денний, і Україна поділилася своєю позицією, і до комюніке цього саміту, до загального документу приєдналося там понад 100 країн і організацій. Тобто, загалом є в Україні широка підтримка, власне, нашої позиції стосовно ведення перемовин подальших із країною-агресором. Можемо, власне, послухати так само главу держави стосовно того, як бачить українська влада собі продовження діалогу, власне, стосовно вирішення от конфлікту, збройного конфлікту із Росією. Я вважаю, що як ми йшли, за таким планом ми будемо продовжувати йти. Після цих трьох пунктів, якщо вони спрацюють, буде готовий повністю план всіх пунктів, реалізації всіх пунктів. І я ставив завдання, щоб в листопаді у нас був повністю готовий план. Отже, і саміт, напевно. Ну, тобто, план буде готовий для саміту другого, буде все готове. Якщо ці три пункти ми реалізуємо, і якщо буде готовий повністю план. З нашого боку, з боку партнерів, я вважаю, все буде зроблено. Вважаю, що для цього ми будемо готові наблизити максимально другий саміт, і вважаю, що представники Росії повинні бути на другому саміті. Представники Росії нібито повинні бути, як вважає президент Зеленський, але хто будуть ці представники, поки невідомо. Ну і зрештою, Путін, хоча і заявляє, що він за перемовини, але в його уявленні перемовини виглядають зовсім інакше. Це капітуляція України, це прийняття усіх його ультиматумів, виведення військ із низки українських областей, регіонів,
передача території під контроль окупанта, роззброєння України, умова невступу до НАТО, ну і так далі. Тобто це капітуляційні абсолютно вимоги з боку країни-агресора, ну і так перемовини далеко не зайдуть, це точно. Власне, коментували у департаменті, Державному департаменті США цю тему так само цієї доби. Меттью Міллер, якраз представник Державного департаменту США, на прес-конференції, на брифінгу з журналістами дуже детально цю тему коментував і заявили у Сполучених Штатах, що вони підтримують Україну, якщо вона вирішить покликати на другий саміт світу представників Росії. Але це має бути рішення України, і Державний департамент США коментує цю тему дуже акуратно з позиції тих, що є велика різниця між країною, на яку напали, між жертвою конфлікту і між країною-агресором, і не можна ставитися до них одинаково, садити їх за стіл перемовин і змушувати миритися. Тут має бути дійсно проведено різницю, лінію таку між розмежувальну лінію, між ставленням до однієї, до іншої сторони. Але водночас у Сполучених Штатах підтримують дипломатичні зусилля щодо вирішення воєнних конфліктів, і Україна, і Росія тут не виняткові в цьому сенсі. Отже, послухаємо, власне, теж, як коментував цю тему Меттью Міллер, представник Державного департаменту США, на брифінгу цієї доби цього дня. Фундаментальна різниця в тому, що Росія – агресор у цій війні, а Україна – жертва. Тому ми ставимось до жертви інакше, ніж до агресора. Це фундаментальний факт цієї війни. Росія почала цю війну, Росія окупувала території, Росія може завершити конфлікт хоч сьогодні, вивівши війська за свій кордон. Тому, звісно, ми ставимося до обох сторін по-різному. Однак наша позиція також у тому, що ми поважаємо переговори. Ми вважаємо, що рішення щодо дипломатії навколо цього конфлікту має ухвалювати Україна. І Україна має бути у виграші. І тому, якщо вони захочуть запросити Росію, то, звичайно, ми підтримаємо це рішення. Україна сама вирішує, коли, як і в якій формі проводити обговорення та вести дипломатичні переговори. Як їхній партнер та країна, що надає допомогу, ми будемо підтримувати їх, якщо вони вирішать піти цим шляхом. Ось так, дуже дипломатична відповідь на питання про дипломатію. І водночас Меттью Міллер додав, що ніколи не було зрозуміло, чи Кремль взагалі готовий до реальної дипломатії, тобто до реальної розмови про припинення бойових дій. Ті умови, які лунають із Кремля, які лунають від Путіна, вони, звичайно, абсолютно неприпустимі. І про те, як ставляться до таких умов Путіна самі українці, як ставляться до ідеї перемовин із Росією, ми сьогодні ще детально будемо говорити, оскільки вийшла публікація газети «Дзеркало тижня» на основі соціологічного дослідження Центру Разумкова, проведеного нещодавно абсолютно стосовно ідеї перемовин і як її сприймає українське суспільство, українські громадяни, не ті, що воюють. Щоправда, були опитані, власне, мешканці тилу, тилових міст, що називається, хоча різних регіонів. Йде мова і про Схід, і про Південь, і про Північ і Захід. Отже, про це соціологічне опитування і що українці відповіли щодо теми ідеї самої перемовини з Росією, як вести ці перемовини, чим готові поступатися, чим не готові поступатися українці. Будемо говорити трохи згодом у нашому етері, тож не пропустіть, тема дуже цікава, і оця аналітика, яка з'явилася в «Дзеркалі тижня», надзвичайно показова щодо нашого суспільства, але це об'ємна тема, на неї треба трохи більше часу, тому поговоримо про це згодом. Зараз поговоримо про іншу тему, яка турбує суспільство і хвилює його. Це однозначно мова про мобілізацію, адже сьогодні завершується термін подання оновлених даних військовозобов'язаних до центрів територіального комплектування, ТЦК так званих, колишніх військкоматів. І далі, власне, тим, хто дані не оновив, грозитимуть доволі такі серйозні штрафи, там від 17 до 25 тисяч гривень, може інші штрафні санкції. І водночас президент Зеленський вчора на питання про мобілізацію під час прес-конференції відповів, що мобілізація йде за планом, що, в принципі, рухається вона вперед доволі добре. Є проблеми, але вони полягають у тому, що бракує тренувальних майданчиків, тобто полігонів для того, аби готувати рекрутів
тих, кого не було мобілізовано, ті, хто приєдналися до сил оборони за останній час. Тобто, виявляється, так багато є новобранців зараз у силах оборони, що їх нема де якісно готувати. Бракує, власне, цих полігонів, тренувальних центрів. І навіть розглядають питання про те, аби з Польщею активніше співпрацювати в цьому питанні. І в рамках двосторонньої урядової угоди це питання було, власне, згадано у цьому документі міжурядовому. Нагадаємо, нещодавно президент Зеленський зустрівся із прем'єр-міністром Дональдом Туском і була підписана двостороння угода безпекова між Польщею і Україною. Там йде мова, і, зокрема, про співпрацю у тренуванні, підготовці українських військових. Отже, це такий був коментар президента стосовно того, як мобілізація рухається вперед. Ну, але є цілком конкретні нагальні питання стосовно мобілізації. Це питання дійсно якраз оновлення даних, постановки на облік військовозобов'язаних, самого реєстру, ну і, відповідно, вже ставлення держави до тих, хто не встиг або не хотів цього зробити вчасно. І за кілька секунд продовжимо розмову на цю цікаву тему вже з гостем нашого ЕТР. До нас приєднався Олександр Золотухін, юрист у питаннях армії і проходження військової служби. Пане Олександре, доброго ранку. Вітаю вас в ЕТРі 24 каналу. Слава Україні! Героям слава, доброго ранку. Отже, говоримо про мобілізацію, вкотре, вже не вперше ми зустрічаємося в ЕТРі 24-го і маємо цілком таку наболілу тему. Вичерпання терміну, завершення терміну оновлення даних для військовозобов'язаних. От сьогодні спливає цей термін, 16 липня, останній день. Що буде завтра для тих людей, хто не встиг, не хотів, не зміг оновити дані, не прийшов до ЦНАПу, ТЦК, не прийшов в ВЛК, ну і, відповідно, знову ж таки, на облік не став і дані не оновив? Насправді, дійсно, в суспільстві панує думка, що після 16 липня відбудеться для тих, хто оновив дані, якесь щастя, а для тих, хто не оновив дані, якесь нещастя. І воно панує в призмі того, що люди хибно вважають, що якщо вони оновили дані, то їх не може бути мобілізовано або не може бути залучено до лав Збройних сил. Справа в тому, що оновлення даних і мобілізація – це, по суті, два протилежних процеси, які тривають незалежно один від одного. І дійсно, до сьогоднішнього дня включно громадяни військовозобов'язані, які стоять на військовому обліку, мають оновити свої дані в ТЦК, ЦНАПі або через додаток «Резерв Плюс». І якщо вони цього не зроблять, то вже відзавтра територіальні центри комплектування за результатом, власне, аналізу того, хто оновив дані, хто не оновлював дані, матимуть право складати відповідні адміністративні матеріали для притягнення до відповідної адміністративної відповідальності людей, які свої дані не оновили. Нагадаю, що штраф за це передбачений відповідно до статті 210 зі значком 1 Кодексу України про адмінправопорушення у розмірі від 17 до 25,5 тисяч гривень. Далі таким громадянам, якщо вони не оновили свої дані, територіальним центрами комплектування буде скерована повістка. Нагадаю, що повістка тепер може бути скерована в тому числі засобами Укрпошти. Про необхідність приходу і відповідно уточнення даних. Якщо ж особа і після цього не уточнить свої дані і, відповідно, не з'явиться в територіальні центри комплектування, то вона може бути подана офіційний розшук через органи національної поліції та, відповідно, їй може бути скерована вимога про прибуття, яка також може бути вручена дільничим або офіцером громади для відповідного розшуку і доставлення до територіального центру комплектування відповідного військовозобов'язаного. Далі ж після цього, відповідно, територіальні центри комплектування матимуть право звертатися до суду для того, аби обмежити право керування такої особи на той період, поки, відповідно, неї не буде вжито заходів для приходу в ТЦК та оновлення відповідної інформації про себе. Також в призмі того, якщо буде доведено, що особа умисно ухиляється від проходження служби, отримує повістки і не з'являється, то щодо неї може бути розпочато кримінальне провадження за фактом ухилення від служби, оскільки якщо є достатня підстава вважати, що особа свідомо не приходить за повістками, то відповідно люди деколи думають, що можна отримувати безконечно штрафи, безконечно їх сплачувати, і в принципі цього буде достатньо. Насправді ні, оскільки такі дії можуть в подальшому бути кваліфіковані саме за кримінальним кодексом України вже, а не адміністративним, і відповідно питання вже там буде не лише у штрафі.
Ну, можна собі уявити, як зараз сьогодні виглядатимуть ТЦК та СП і території біля них, величезні черги, люди, які хочуть все-таки в останній день встигнути, оновити дані згідно із термінів, які передбачені законом. Але от чи можна оновити дані після 16 липня? Хто прийде завтра, післязавтра? Це ж не означає, що людині відразу ж таки вручать мобілізаційну повістку, чи штраф накладуть, якийсь там абсолютно колосальний. Як вважаєте, от як працюватиме система далі? Перед тим, як, власне, вводився в дію закон, який, власне, запроваджував таку норму, як про оновлення даних, то багато представників Міністерства оборони вказували на те, що особи, наприклад, які були там 3 травня, 5 чи наприкінці квітня цього року в ТЦК, то, відповідно, їм оновлювати дані не потрібно, оскільки вони вже були в територіальних центрах комплектування та оновили свої дані. Насправді, пізніше ж Міністерство оборони повністю заперечило таку тезу деяких своїх речників і вказало про те, що оновлювати дані мають усі від 18 травня до 16 липня включно. Незалежно від того, чи вони були 17 травня, чи 15, чи наприкінці квітня. Тобто є встановлений законом строк, протягом якого усі мають оновити свої дані у спосіб, встановлений законом. Відтак, припускаю, що в даному випадку найкраще керуватися нормою закону. Норма закону вказує на те, що якщо особа не встигла до 16 липня включно, 17 липня на неї може бути накладено штраф. Звичайно, що це не те, що вона не з'явилася і не оновила свої дані або не завантажила додаток, не знімає з неї обов'язку оновлення цих даних. Але штраф може бути дійсно накладений на таку особу, оскільки вона фактично порушила норми закону. В випадках, яких випадках, власне, такий штраф не може бути накладений, це якщо особа доведе, що були якісь інші, власне, способи, інші дії, інші обставини, я б сказав, які зумовлювали те, що вона не змогла оновити свої дані, якісь сімейні причини, інші. Ну, тобто, інші поважні причини, які могли б вказувати на те, що дійсно те, що особа не оновила свої дані, відповідно, є поважною причиною, і їй надається якийсь там додатковий строк для того, щоб вона оновила, або те, що вона оновила 2 дні після 16 липня, є нічого страшного, відповідно, поважною причиною, оскільки такі дані оновлено, а попередня особа не могла цього зробити. У всіх інших випадках, якщо особа цього не доведе, відповідно, на неї може бути накладене адміністративне стягнення, і, відповідно, такий штраф скерований до виконання, і в тому числі до примусового виконання органи державної виконавчої служби або до приватних виконавців. А кому це треба доводити, що в тебе є поважні причини, хвороба, там інші причини? І чи є вичерпний перелік цих причин, які, так би мовити, підходять, які беруться до уваги? Кому це все розповідати треба, доводити документами, не знаю, медичними довідками тощо? Насправді, в територіальних центрах комплектування є уповноважені особи, насамперед, це військові комісари, які, відповідно, начальники територіальних центрів комплектування, по-новому, які уповноважені на складання відповідних адміністративних матеріалів щодо тієї чи іншої особи. В даному випадку саме таким представникам територіальних центрів комплектування слід доводити і пояснювати, в тому числі письмово, причини того, чому особа не змогла вчасно цього зробити. Зокрема, це робиться вже тоді, коли щодо особи розпочато адміністративну процедуру притягнення до відповідальності, тобто складання протоколу, і особа відбирається пояснення того, чому ж вона так зробила і які є на це причини, аби особу, скажімо так, виправдати. Ці підстави не є вичерпними і вони не є чітко визначені законом, відтак вони можуть трактуватися доволі суб'єктивно, на думку, скажімо так, від тих чи інших представників ТЦК, вони можуть самі приймати рішення, наскільки ця обставина є об'єктивною і непереборною, або ж навпаки необ'єктивною і не є непереборною. В будь-якому випадку, якщо особа буде вважати, що в неї були причини на те, щоб не оновити ці дані, відповідно, але все ж таки на неї наклали певне стягнення в вигляді штрафу, вона матиме право звернутися до місцевого суду за адресою свого місця реєстрації або за адресою реєстрації територіальних центрів комплектування із адміністративним позовом про скасування такого штрафу, де вже суду буде доводити те, чому ж вона не оновила вчасно дані, і вже суд буде приймати рішення в контексті того, чи ж були ці причини поважними, чи ж насправді просто особа намагається уникнути відповідальності за фактично вчинене
адміністративне правопорушення. Тому в першому випадку це можна доводити начальнику територіального центру комплектування, в другому випадку це можна буде спробувати ще раз довести суду першої інстанції. Пізніше можна, звичайно, довести ще суду і апеляційної інстанції, але насправді слід пам'ятати, що, по-перше, це все витратно, а по-друге, ну, ці причини дійсно мають бути об'єктивні і не надумані, оскільки в іншому випадку особа просто витратить купу часу і зусилля, але не досягне жодного результату. Зрозуміло, тобто залишається все ж таки певний суб'єктивний фактор на рівні ТЦК стосовно того, як довести поважні обставини свого неприбуття і неомовлення даних до 16 липня, а суб'єктивний фактор, людський фактор, це він завжди, скажімо так, дуже тісно і близько находить і біля корупційних різноманітних історій, якщо там штраф 17 чи 25 тисяч гривень, то вже припускаю, що за меншу суму десь хтось може спробувати і домовитися стосовно от, не накладення штрафу на особу. Як вважаєте, чи є тут, власне, ця корупційна складова, ця щілина, яка може бути використана? Ну, насправді, дійсно, якщо не буде певного зовнішнього контролю над такими діями, тобто не буде перевірки тих чи інших матеріалів, і стосовно яких розглядалися, власне, адміністративні справи щодо осіб, які вчинили правопорушення, то дійсно може бути певний суб'єктивний фактор, коли одних притягають до відповідальності, інших ні. Також тут є суб'єктивний фактор в контексті накладення розміру стягнення, оскільки стягнення від 17 до 25,5 тисяч гривень і накладення 17 тисяч, 20 тисяч, 25 тисяч гривень. Це теж є на суб'єктивну думку відповідну особи, яка розглядає цю адміністративну справу. Тому вона може накладати як менше стягнення, так і більше. Має, власне, брати до уваги всі інші фактори, які сприяли або не сприяли вчиненню цього правопорушення. Згодом також, відповідно, питання постане перед судом, оскільки якщо левова частка оскаржень таких штрафів ляже на суд, то чи тут не буде певного суб'єктивного фактору або надто формального підходу для того, аби, умовно кажучи, там за одну, ну я так можливо драматизую, за одну якусь там неправильну кому або за неправильно висловлене слово скасовувати цілу постанову у зв'язку з тим, що вона якось була неналежно складена. Тому безумовно, що це відкриває додаткове поле, можливо, певного корупційного ризику, оскільки штраф не є маленький, і відповідно в даному випадку слід, напевно, певним контролюючим органам пристальніше дивитися до цієї процедури, аби ми не мали тут додаткової проблеми саме корупційної в контексті того, коли держава мала би навпаки певним чином наповнювати бюджет в контексті порушень інших людей, а в даному випадку, аби не наповнювала певні кишені інших людей. Тому так, корупційний ризик існує, але сподіваюся, що його якось будуть контролювати. У нас буквально дві хвилинки лишилося ефіру, тому коротка відповідь. У нас від директора департаменту кадрової політики Міноборони Марка Андрусяка був коментар днями про те, що понад 3 мільйони наших громадян оновили дані. Так, оновили дані. Але ми розуміємо, що значна кількість цих людей оновили дані через ЦНАП, Резерв Плюс, а ВЛК не проходили, в ТЦК особисто не приходили. Ну, пропускна здатність наших ТЦК, скажімо так, не зовсім дозволила прийняти таку кількість людей. Чи всі ці 3 мільйони людей вважаються такими, які не підлягають штрафним санкціям, а ті, які справді легально, повноцінно дані оновили? Звісно, якщо людина оновила дані, має відповідний документ, це або витяг з реєстру військовозобов'язаних, якщо оновлювали дані до того моменту, поки відповідно було формування електронного військово-облікового документу з QR-кодом, або цей вже новий військово-обліковий документ з QR-кодом, там теж вказана дата оновлення даних, то стосовно таких осіб не може бути застосовано жодних санкцій за неоновлення даних, оскільки вимогу закону вони виконали. Але повторюся, що це не означає, що цих людей їм не може прийти повістка, або їх не може бути залучено як мобілізаційний ресурс до лав Збройних сил, оскільки факт оновлення даних не має нічого спільного з мобілізацією. Якщо особа придатна до військової служби, то відповідно їй може прийти повістка. В народі почало теж власне поширюватися думка, що нібито після оновлення даних особі відразу прийде повістка. Як на мене, це більш ніж якісь роздуті чутки, оскільки особисто я не знаю жодної людини, якій би зразу після оновлення даних прийшла повістка. По-перше, по-друге, останній, напевно, рік ТЦК взагалі дуже рідко надсилає повістки там поштою чи через відповідних
посадах осіб, які мають право вручати через органи місцевого самоврядування, тощо особам додому. Зазвичай такий контроль здійснюється десь на вулиці, на блокпостах, і тому повістка давно вже не розсилається, але, можливо, після 16 липня вона почне розсилатися в контексті можливості її насилання Укрпоштою. Також часто люди не йшли до ТЦК для того, аби не проходити ВЛК. Насправді повістка для проходження ВЛК має прийти всім, хто є обмежено придатний до кінця року. Як раніше заявляло Міністерство оборони, самостійно йти до ТЦК для проходження ВЛК не потрібно, тому що слід дочекатися повістки. На той час Міністерство оборони боялося, напевно, ажіотажу того, що багато осіб з'явиться в один момент для проходження ВЛК. Зараз же ж Міністерство поміняло свою позицію і закликає, власне, осіб приходити для перепроходження ВЛК, оскільки всі обмежено придатні протягом 9 місяців з дня набрання чинності закону мають перепройти повторно ВЛК і визначити свою придатність до проходження військової служби в подальшому. Дякую дуже, Олександре, за такі тлумачення і за цей діалог, за цю розмову. Багато чого стало, я думаю, ясніше нам і нашим глядачам. Олександр Золотухін був із нами, юрист. Говорили ми про мобілізацію і завершення терміну оновлення даних, який сьогодні спливає цей термін. І в ТЦК, хто не встиг, той не встиг, що називається. Далі можуть і штрафи приходити. Друзі, зараз перериваємося. В наступну ефірну годину поговоримо детально про міжнародну політику, висунення Трампа в президенти від Республіки. Республіканців, про Орбана, поговоримо про інші важливі теми і про фронт обов'язково, зокрема поїздку сирського в 59-ту бригаду і перевірку ситуації там. Ну а зараз маємо загальнонаціональну хвилину мовчання, вшановуємо пам'ять усіх наших полеглих героїв та героїнь на полі бою цієї війни.